В районі Півня, що на вулиці Білова, стало яскравіше. Емблема мікрорайону виблискує кольорами райдуги і веселить його мешканців. Валентина Лебедєва вже 28 років працює у 10-му ЖЕКу. З гумором каже, що за цей час поряд з Півнем і Лебедя можна встановити. Всі дома будувались при мені. Я прийшла, як тільки тут два дома тільки було. Майже кожен рік підфарбовуємо. Був він колись років 15, а може 18 назад, він був обділений якимось матеріалом. Потім його обокрали. Потім я лічно пофарбувала ізвістю. Ідея зробити символ мікрорайону яскравим виникла, згадує пані Валентина, років 10 тому. Цього сезону птаху підремонтували крила та зробили мейкап. Ходили по нашому району, по району Півдня, так скажемо так, ми його на сі називаємо, і дивилися обладнання дитяче, дворове, так як з 1 квітня місячних з благоустрою, і наткнулися на Півдня. А він, знаєте, вже був дуже такий, краска вся вигоріла і трошки потребував ремонту. Ну, ми вирішили підремонтувати і пофарбувати його. Спасибо тим людям, які покрасили. Дуже навіть красивий, дуже красивий. На цьому в 10-му ЖЕКу зупинятися не планують. Сміття вигребли та вивезли. Наступні плани уже сформовані. Відремонтувати все дитяче обладнання, пофарбувати скамейки, які поставити нові там, де потрібно відремонтувати. Місячник благоустрою щойно розпочався, а 13 квітня буде Великий суботник.